Від неділі половина мешканців Бердянська змушені обходитися без центрального водопостачання. Містяни вишукуються у довжелезні черги біля цистерн з технічною водою. Її у житлові мікрорайони раз на добу привозять рятувальники. Пані Неля прийшла з 5-літровим бутлем, але вона не впевнена, що такого запасу вистачить. Наскільки? Один раз унітаз промити. Ті, кому стояти у чергах ліньки, йдуть по воду до моря. Безплатно, беріть, ребята. За питною водою містяни йдуть до крамниць. 500-літрову діжку розкуповують за кілька годин. Максимальна ціна за літр – 1,5 гривні. Нам 3 рази, 4 підвозили воду. Представте, за вчорашній день, як тут виносили. А це вам як, тільки на обід хватить? Ну, мені одної поки хватить. Воду відімкнули через аварію на центральному міському каналізаційному колекторі. Він відводить до 80% стоків. Місце пориву комунальники вже виявили. Сложність головна в тому, що глибина залягання около 8 метрів. По документам, які у нас маються, були передані УКСом області, глибина залягання від 3 до 4 метрів. Ми рассчитывали на свою техніку, яка є в місті. При початку производства робіт в ночне время ми не змогли добратися до труби. Відремонтувати треба близько 160 метрів трубопроводу. Колектор, на якому сталася аварія, капітально відремонтували на початку 2000-х. За документами, без ремонту він мав пропрацювати 35 років. Чому конструкція не витримала й половини гарантійного терміну, комунальники не знають. Це треба буде експерти, пусть зроблять вивод. Колектор провалився бетонні своди труби, які були тут проложені в 2002 році. За підрахунками комунальників, на ремонт колектора місту необхідно майже 1,5 мільйона гривень. Поки що знайшли лише 300 тисяч. Уже письма підготовлені во всі служби і обласного рівня, і державного, для того, щоб провести дане мероприятие. Це серйозний об'єкт, він потребує серйозних вложень. Ми зі своєї сторони максимально цьому будемо способствувати. Коли вдасться відновити централізоване водопостачання, ані комунальники, ані чиновники поки що не знають. Винних аварій планують шукати, коли завершать ремонт. Сніжана Юрієва, Запорізька область, 5 канал.